Командно-штабні навчання «Літня гроза-2016» відшуміли на Рівненському полігоні. У них взяли участь військові 14-ї окремої механізованої бригади, що дислокується у Володимирі-Волинському. Бійці відпрацьовували рейдовий наступ із застосуванням авіації у випадку виявлення позицій противника. Полковник Марат Бригадир – заступник командира 14-ї бригади. Він пояснює, в ході навчань ротно-тактична група здійснює рейд, відпрацьовує наступальні й штурмові дії. Бійці тренуються максимально злагоджено і чітко виконувати реальні бойові завдання, що вони успішно роблять ось уже третій рік поспіль. Готуємо зараз, скажімо, нову нашу хвилю, яка в подальшому буде використовуватися чи разом з нами, вийде на виконання бойового завдання. Використовуємо нові тактичні дії, це в основному це наступ, в основному це рейдові дії, в основному це штурмові дії, для того, щоб можливо в подальшому по команді штурмувати, виконувати бойові завдання і досягати кінцевого результату. Розпочинається рейд артпідготовкою, потім в умовний бій вступають авіація і танки, після чого бійці ротно-тактичної групи знищують умовного противника. Згодом висуваються на лінію, де займають оборону. Далі кількакілометровий марш переправи через понтонний міст на місцевості, попередньо обстежені розвідниками. І знову робота артилерії та авіації. Небо і землю розсікають спалахи та вибухи. Майже всі бійці – досвідчені офіцери й солдати, які захищали Україну на її східних рубежах. За навчаннями спостерігають і строковики, які вже планують пов'язати життя з військовою справою. Планую підписати контракт і служити українському народу. Мене приваблює дуже техніка, хочу стати майбутнім танкістом і захищати український народ. Мені дуже подобається артилерія, особливо реактивна артилерія, така як «Гради», БМ-21 «Град». Від неї залежить, можна сказати, одна з найбільших, тому що якщо немає артилерії, то військам дуже важко просуватися. Жодні навчання, а тим більше реальний бій, неможливі без координації дій між підрозділами, яку забезпечують військові зв'язківці. Один із найголовніших був підрозділів, який забезпечував там зв'язком. Досить було небезпечно. Виконували і не тільки я виконував, всі мої люди, кого я відправляв на задачі, всі виконували їх бездоганно. І дякувати Богу, всі повернулися живими, підрозділ без втрат прибув. Висока боєготовність, злагодженість дій і оперативність – як результат відмінне виконання усіх поставлених завдань. Керівник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко високо оцінив хід навчань «Літня гроза-2016». Перший етап у нас проходить по західній, північній і північно-східній частині України. Другий етап планується у нас на півдні, південному сході, південному заході. Ми відпрацьовуємо питання для реагування на всі ситуації, які можуть виникнути для ліквідації, нейтралізації військових загроз відношення України будь-якого напрямку.